Міністр внутрішніх справ зустрівся з мешканцями селища Врадіївка, учасниками акції протесту проти свавілля міліції. Глава МВС прийняв лише врадіївців, оскільки всі інші, на його переконання, люди, яких використовують політики. Віталій Захарченко пообіцяв належним чином відреагувати на протизаконні дії правоохоронців, які чинилися в цьому населеному пункті роками, і гарантував, що не каратимуть людей, які надто емоційно висловлювали свій протест. Міністр повідомив про наміри відомства обов'язково провести переатестацію всіх правоохоронців. Однак насамперед іспит складатимуть у тих райвідділах, де вже сталися надзвичайні ситуації. Захарченко наголосив, що у відставку не збирається, бо її вимагають лише певні політичні сили. Звичайним людям потрібна справедливість. Над її перемогою і відновленням репутації нині працюватиме вся українська міліція. Під прапорами опозиційних партій з 150 людей збираються під стінами Міністерства внутрішніх справ. Поки політики кличуть на зустріч головного міліціонера, матері з різних областей скаржаться фактом, що їхніх синів незаконно тримають за ґратами. Я приїхала в Київ, тому що мого сина вже четвертий рік, з березня місяця, пішов четвертий рік, утримують незаконно в СІЗО. Працівники міліції в Івано-Франківську сфальсифікували справи. Мого сина Боринського Івана Богдановича рік і три місяці незаконно утримують в слідчому ізоляторі. З буремної Врадіївки тут лише троє. Їх та ще кількох активістів і народних депутатів запросили до міністра. Розмовляли приблизно годину, але без преси. Згодом Віталій Захарченко повідомив, від нього вимагали покарати врадіївських правоохоронців, винних у зґвалтуванні та інших злочинів. Просили не карати учасників штурму райвідділу. Попросили мене як міністра, щоб я зробив все, щоб їх не притягували до відповідальності. Я таке обіцяння їм дав, сказав, що я як міністр буду робити все, щоб цих людей не притягували. Та задоволені зустрічю не всі. Ми требували, що він, ну, відставки. А він що? Не подасть він відставку. Обіцяв, що на нас ніхто не буде чепати, і що все він наші закони виконає, ті, що ми йому пропонували. Були наказані сотрудники міліції. Захарченко не вийшов до мітингувальників, бо побачив в акції політичний підтекст, про що і свідчить відео, надане МВС. Один з учасників ходи, народний депутат Сергій Каплін, організувавши там декілька сотень партійних активістів, пішов по нікому незрозумілому і непогодженому з учасниками маршруту. Я не бачив Данилюка у поході, і він не має жодного морального права коментувати. Активісти та опозиціонери ввечері збирають мітинг на Майдані. Цього разу, кажуть, він буде без політичної символіки. Олександр Мельник, Юрій Іщенко, «Факти ICTV».